Здогадалися? Так, це він. Маленький, гордий, невгамовний, вірний. Йоркширський тер'єр. Той самий, що дивиться на вас з обкладинок і підкорює серця на виставках. Умочуйтеся зручніше, наливайте чай. Я розкажу вам історію про левине серце, загорнуте у шовк. Вона починається не в королівських палацах, а в густому тумані та фабричній кіптяві 19 століття. В Англії та Шотландії вирує індустріальна революція. На ткацьких фабриках і у глибоких вугільних шахтах працюють люди, а поруч із ними їхні маленькі, кудваті напарники. Це були жорсткошерсті робочі тер'єри, чиїм завданням було не милувати око, а виживати і працювати. Вони були безжальними гладіаторами, які щодня спускалися в темряву, щоб захищати шахтарські пайки та цінні тканини від полчищ щурів. Свій сучасний вигляд і назву ці безстрашні бійці утримали завдяки суворим, але працьовитим ткачам із графства Йоркшир. Вони почали схрещувати місцевих собак, виводячи ідеального мисливця. Маленького, швидкого, з шерстю, за яку зручно вхопити пса, витягаючи його з щурячої нори. Саме тоді на світ з'явився Хаддерсфілд Бен, легендарний пес, справжній прабатько всіх сучасних йорків. Він був не просто собакою, а непереможним чемпіоном у змаганнях з лову щурів, заклавши у породу той самий сталевий стрижень. Але довго ховати таку красу в шахтах було неможливо. Коли з цих собак змили вугільний пил, світ ахнув. Під брудом ховалося справжнє золото зі сталлю. Вікторіанські аристократки миттєво закохалися в цю породу. Йорки змінили професію. З мисливців вони перетворилися на компаньйонів, переїхавши з брудних підлог на оксамитові дивани. Сьогодні йорки – одні з найпопулярніших собак у США та Європі. Вони стали справжніми зірками світських хронік. Задайте Одрі Гепберн. Її пес Містер Феймус – це, мабуть, найвідоміший йорк в історії. Він не просто жив з нею, а й з'являвся в кадрі фільму «Забавна мордочка». Жизель Бюндхен. Супермодель обожнювала свою йоркширську тер'єрку Віда. Вона була Жизель всюди – від знімальних майданчиків до подорожей приватними літаками. Саймон Ковел. Відомий суддя X-Factor та America's Got Talent має двох знаменитих йорків – Сквідлі та Дідлі. Він навіть брав їх на червоні доріжки. Венус Вільямс. Легендарна тенісистка має йорка на ім'я Хералд. Він часто подорожує з нею на турніри по всьому світу. Наталі Портман. Її улюбленець Виз був класичним представником породи і супроводжував актрису протягом багатьох років. Проте їхнє робоче минуле нікуди не зникло. Під час Другої світової війни крихітна йоркширська тер'єрка на ім'я Смокі здійснила справжній подвиг. На аеродромі Лінгаєн солдатам потрібно було прокласти кабель зв'язку, але для цього довелося б перекопувати злітну смугу, підставляючи базу під ворожі бомбардувальники. І тоді Смокі, яка важила менше 2 кілограмів, з прив'язаним до нашийника дротом самостійно проповзла крізь вузьку 20-метрову дренажну трубу, забиту піском і брудом. Вона врятувала життя сотням людей, довівши, що розмір тіла не визначає розмір хоробрості. Якщо ви запитаєте Йорка, хто він такий, він відповість: «Я – величезний, грізний вовкодав». У них колосальний синдром Наполеона і левине серце. Вони безстрашно кидаються на захист господаря, навіть якщо супротивник у 10 разів більший. І ось тут ми підходимо до їхньої головної риси – знаменитої йоркширської впертості. О, це справжнє мистецтво. Йорк ніколи не буде сліпо виконувати команди, як службовий собака. Він спочатку подумає, а чи вигідно це мені сьогодні? Якщо на вулиці дощ, а ваш малюк вирішив, що його лапки створені лише для сухого асфальту, він просто сяде і перетвориться на кам'яну статую. Ви можете його благати, тягнути, обіцяти золоті гори. Йорк лише зневажливо підніме брову. Ця впертість – не дурість. Це прояв їхнього високого інтелекту та власної гідності. Їхня зовнішність – це окрема історія. Кумедні віподібні вушка, що робить їх схожими на лісових ельфів, часто не хочуть стояти самі. І господарям у щенячому віці доводиться кумедно підклеювати їх пластером. А іноді у йорків стерчить кінчик язика. Через коротку щелепу він просто не поміщається в пащі, надаючи собаці постійного виразу легкої задумливості. Але найдивовижніше – це їхня шуба. Йорки не мають підшерстя, і те, що ми називаємо шерстю, це насправді волосся, за своєю структурою ідентичне людському. Вони не линяють і не пахнуть псиною, що робить їх справжнім порятунком для алергіків. Йорк – ідеальний житель мегаполіса. Він легко може випустити свою мисливську енергію, ганяючи за іграшкою коридором вашої квартири. Але відсутність підшерстя має свою ціну. Ці собаки жахливо мерзнуть.
Зимовий комбінезон і смішні черевички – це не забаганка божевільного господаря, а сувора необхідність. Зате яка естетика криється в їхній шерсті. Немає нічого красивішого за Йорка, що мчить назустріч вітру, коли його довга, нестрижена шерсть розвивається, наче живий шовковий водоспад. Щоб зберегти цю красу і не перетворити життя собаки на козамку, досвідчені грумери мають секрет. Залишаючи шерсть довгою зверху, вони коротко вистригають її лише знизу, між подушечками лап. А от нашийники для цих собак – табу. Через надзвичайно крихку трахею будь-який різкий ривок може призвести до задухи. Тому справжній Йорк гуляє тільки у зручній шлейці. Життя з Йорком – це марафон, до якого треба бути готовим. Перший рік – ходіння по мінному полю. Найбільша загроза для цуценяти – гіпоглікемія. Варто малюку перенервувати або пропустити обід, як рівень цукру в його крові різко падає. Рахунок іде на години. І кожен власник цуценяти завжди тримає під рукою ампулу з солодкою глюкозою. А ще в цьому віці доводиться воювати з молочними іклами, які часто відмовляються випадати самостійно, і їх доводиться видаляти у ветеринара. Дорослі роки – битва з невидимими ворогами. Коли Йорк гуляє у своєму розкішному, довгому вбранні, що торкається землі, він стає ідеальною мішенню для кліщів. Знайти паразита в цьому густому шовку практично неможливо, тому регулярні пігулки або краплі стають питанням життя і смерті. Срібний вік – від 7 років. Собака стає спокійнішою. Тепер головна турбота – це збереження слабких зубів, підтримка тендітних суглобів та регулярні перевірки маленького хороброго серця. Незважаючи на минуле щуролова, сучасний Йорк має неймовірно ніжний шлунок. Будь-які експерименти закінчуються катастрофою. Тут працює лише 2 підходи. Або елітний сухий корм – холістік для дрібних порід, або ювелірно збалансована натуральна їжа, де кожен грам м'яса та овочів вивірений дієтологом. І ніякого переїдання. Харчування строго 2 на день за розкладом. Червоні пропорції. Що може вбити Йорка? Шматочок зі столу. Шоколад, виноград, цибуля і трубчасті кістки. Це отрута. А навіть маленький шматочок жирної ковбаски може спровокувати гострий панкреатит. Польоти з дивана. У них кістки тонкі, як олівці. Стрибок з ліжка часто закінчується вивихом колінної чашечки. Міф про мікро-йорків. Якщо вам пропонують цуценя, яке дорослим важитиме 1 кг, тікайте. Це так звані тікапи, жертви жорстокого маркетингу. Такі собаки – це згусток генетичних хвороб. Вони живуть мало і в постійних муках. Здоровий Йорк – це міцний, збитий собака вагою від 2 до 3,1 кг. Перш ніж принести цей шовковий ураган у свій дім, подивіться в дзеркало і чесно дайте відповідь. У вас є маленькі діти? До 5 років? Якщо так, відкладіть покупку. Дитина може випадково впасти на собаку або стиснути її занадто сильно. Ви готові до щоденного ритуалу з гребінцем? Шерсть Йорка не пробачає лінії. У вас вистачить терпіння на їхню впертість? Їх потрібно виховувати так само серйозно, як велику собаку, інакше ви виростете маленького пухнастого тирана, який керуватиме всією родиною. Якщо ви сказали так, вітаю! Ви отримаєте не просто собаку, ви отримаєте тінь, яка завжди буде ходити за вами по п'ятах. Ви отримуєте сміливе левине серце, яке захищатиме вас від усього світу. Ви отримуєте справжнього друга.